Домашню гуральню промислових масштабів виявили міліціонери в Струсові на Тернопільщині. Місцевий житель розливав горілку різних торгових марок на смак замовника. Виробництво організували в умовах повної антисанітарії. Помешкання занедбане, на стінах грибок. Як з'ясували міліціонери, клієнтів не бракувало. Товар скуповували партіями, щонайменше по кілька десятків пляшок. Останню оборудку власника домашньої гуральні задокументували слідчий. Той якраз відвантажив покупцю 100 пляшок фальсифікату. Проведені були обшуки, під час яких було вилучено біля 400 бутилок готової продукції на збут. Також було вилучено підроблені акцизні марки і готові пляшки, в які повинна була розливатися спиртосуміш, яка була вилучена. На сьогоднішній день проводяться заходи по виявленню вже тої продукції, яка була збута раніше.